За кордон за хабарі на Львівщині під час розрахунку за послугу незаконного перетину кордону затримали експоліцейського, який обіцяв за 3 тисячі доларів посприяти прозивникам уникнути мобілізації та безперешкодно перетинати український кордон. 44-річний зловмисник своїх клієнтів запевняв, що жодних проблем при проходженні митного посту не виникне, оскільки частину суми віддасть прикордонникам за вчинене експоліцейському може загрожувати до 9 років позбавлення волі.